Старту готуються учасники сильнішого запливу. Дистанція 200 метрів, вільний стиль. Юнаки. Вище досягнення України 1,54,83 встановив Валентин Нестеркін, Харків. У сильнішому запливі стартують Олександр Чечель, Запорізька область. Друга – Максим Кліндухов, Дніпропетровська. Третя – Ян Рубльов, Рівненська. Четверта – Данило Шаповалов, Запорізька. П'ята – Тимофій Власенко, Харківська. Шоста – Нікіта Шеремет, Одеська область. Третя доріжка, перший результат. Результати офіційні. Вітаємо чемпіона на цій дистанції Ян Рубльов, Рівненська область.